Громадянська мережа «Опора» та КВУ зафіксували в 4 округах Донецької області інциденти за участю озброєних людей. Невідомі втручалися у виборчий процес. Як повідомляють очевидці, на дільниці 50-го округу в містах Красноармійськ та Димитрове заходили люди з автоматами і чинили тиск на комісію. Спостерігачі намагалися зафільмувати їх, але невідомі знищили відеозапис. На 59-му окрузі, це міста Мар'їнка та Курахове, спостерігачі стверджують, що члени комісії вкидали бюлетені, а міліція не звертала на це уваги. За цим округом балотується колишній радник Януковича Валерій Коновалюк. А у Волновасі вночі окружком тимчасово призупинив прийоми під рахунок бюлетенів через бойові дії. Приміщення окружкому члени комісії не залишають і чекають припинення стрілянини, після чого готові знову почати роботу. Там встигло працювати лише 25% бюлетенів. Але, як зазначають у Комітеті виборців України, дрібні порушення у прифронтових округах не мали системного характеру і не можуть вплинути на результати виборів.